Доброго дня, дорогі слухачі наших вебінарів. Сьогодні ми знову ж таки продовжуємо дану серію. І сьогоднішній спікер нашого вебінару – це віце-президент Української асоціації репродуктивної медицини, член правління Асоціації приватних медичних установ України, директор клініки репродуктивної медицини «Надія», генеральний директор пологового будинку «Лелека» Зукін Валерій Дмитрович. І поговорить сьогодні з вами на тему «Передімплантаційна діагностика моногенних хвороб PGTM. Кому, коли, навіщо?». Валерій Дмитрович, запрошую вас до слова. Доброго вечора. Я дуже дякую організаторам цих корисних вебінарів. Будемо сподіватися, що до нас під'єднається більше людей, а хтось прослухає їх в запису. І так, сьогодні ми розмовляємо про передімплантаційну діагностику моногенних хвороб. Тобто виглядає так воно дуже складно, що це за передімплантаційна діагностика, що це за моногенні хвороби. А ми спробуємо пояснити, щоб всім було зрозуміло, про що ми сьогодні розмовляємо. Тому що в кінці, я думаю, ви переконаєтесь, що ці проблеми можуть стосуватися кожного з потенційних наших громадян, пацієнтів. Про що ми сьогодні будемо розповідати? Ну, перше таке, що таке передімплантаційне генетичне тестування? Які різновиди існують? Тому що я хотів розповісти лише про ПГТМ, але якщо не розповідати про інше, то якось воно, так сказати, не виходить. В якому випадку вони використовуються, які можливі результати, як вони впливають на рішення щодо переносу ембріонів, кому потрібно проведення цей ПГТМ, як проводиться, хто координує цикл, яке обстеження проводиться при вагітності, ну і етичні проблеми, які неминучі. Взагалі, так сказати, те, що стосується репродукції, генетики, воно завжди викликає якісь, скажімо, етичні проблеми. І так, передімплантаційне генетичне тестування – це аналіз полярного тільця, бластомер або трофектодерми, зооцит, зігот або ембріонів для виявлення специфічних генетичних, структурних або хромосомних змін. Ну от, скажімо, що таке ооцити, яйцеклітини, зіготи – це запліднені ембріони, ембріони – це, скажімо, перше дробління і розвитку кожного виду. Що таке запліднення в пробірці? Іноді це питання викликає. Тобто, давайте з вами передивимося, скажімо, таке коротке відео, яке, мені здається, так сказати, дуже гарно пояснює, що таке запліднення інвітро. І так. При нормальному заплідненні з фолікула виходить яйцеклітина, потрапляє в трубу, і на межі середньої і зовнішньої третини труби вони зустрічаються зі сперматозоїдами. Ви так мені підказуєте, щоб я розумів, що ви бачите відео. Значить, і після цього відбувається запліднення, це природним шляхом. Як воно відбувається в штучних умовах? В штучних умовах відбувається, перш за все, стимуляція яєчників, тобто вводяться певні препарати. Потім тонкою голкою, отак от, скажімо, зростають фолікули. Потім тонкою голкою вони, при цьому лікар спостерігає, скажімо, розвиток цих фолікулів. Потім тонкою голкою отримують ці яйцеклітини з фолікулів. Так оце відбувається. Я трохи прискорюю відео. А потім розвивається ембріон поза межами організму. Отак оце красиво зроблено, відбувається запліднення, починається розвиток ембріону. І цей ембріон, після того, як він виріс, він переноситься в порожнину матки. Отак от відбувається процес запліднення інвітро.
Ну, тут намальовані, так сказати, основні етапи цього розвитку. Ну, якщо ми хочемо подивитися розвиток ембріона людини, такий спеціальний прилад, ембріоскоп, то ми можемо це зробити, скажімо, зараз і подивитися, як це відбувається. Так, зараз. Отак от, якщо ми дивимося, це така прискорена, так звана цитотрансферна зйомка, отак от розвивається ембріон людини, тобто відбувається дроблення, і, скажімо, цей ембріон вже створює так звану на четверту добу морлу, тобто коли, так сказати, це сукупність, яка клітин, потім формується порожнина, вона починає формуватися, і це так звана бластоциста. Ідея про те, що ми можемо обстежити ембріон, тобто визначити, які хвороби є у ембріона, вона починається, була, так сказати, достатньо давно, і ще на початку ери IVF, тобто, або екстракорпоральне запліднення, те, що не зовсім правильно, але більше розповсюджено на нас, ми можемо обстежити цей ембріон і визначити діагноз. Тобто обстеження ембріона проводиться на різних стадіях. Тобто це можна робити на стадії ще яйцеклітини, на стадії зіготи одноклітинного ембріона, на стадії восьми бластомерів. Ну зараз вже, скажімо, практично всі це роблять на стадії трофоектодерми, тобто на п'яту-шосту добу. Як проводиться трофоектодерма МДМЗ? Якщо сказати схематично, то робиться, так сказати, на цій бластоцисті дуже маленький отвір. Звідти отримуються яйцеклітини, звідти отримуються клітини, і оцей шматочок, так звана біопсія, він обстежується. Ну от якщо подивитися на цей знімок, то зараз так, це розвиток ембріону, щось мені не вдалося це зробити. Ну, скажімо, тут схематично все показано. Отак от воно робиться. Далі. Оцей матеріал, який ми отримуємо, йде на обстеження. Ну і тут виникає запитання, як обстежувати. Тобто були різні методи. Спочатку це був метод FISH. Потім короткочасна всіляка метафазна, а потім зараз вже метод Next Generation Sequencing, тобто секвенування наступного покоління. Ну от методом FISH ми бачимо такі от плямочки в кожній клітині. І от бачите, справа ми бачимо три червоні плямочки, це позначає, що в цьому в цій клітині 3-21 хромосомі, тобто якщо ми перенесемо цей ембріон, то буде дитина з 3-21 хромосоми з хворобою Дауна. А при проведенні цього секвенсу наступного покоління ми бачимо таку криву, по якій ми можемо оцінити, що з цим ембріоном відбувається, здоров він чи ні. Отак от виглядає графічний профіль еуплоїдного ембріона. А якщо є якісь відхилення, ви бачите, які у нас відхилення і на цій кривій. Ми можемо поставити діагноз, наприклад, от в цьому випадку ми бачимо додаткову 21 хромосому. Ми можемо перевірити всі 24 хромосоми. Значить, у нас існує види предімплантаційного генетичного тестування ПГТА, тобто обстеження на анеоплоїдії. Тобто воно використовується при скринінгу, ПГТ-СР, тобто у носіїв збалансованих транслокацій, і ПГТ-М, при яких захворюваннях, те, що буде темою нашої безпосередньої розмови, які ми хочемо виявити предімплантаційні. Кому потрібно ПГТ-А? Тобто, коли потрібно перевіряти генетичний ембріон? Часто пацієнти задають це запитання. Тобто, це жінки старші, ніж 37 років, пацієнти після багаторазових невдалих спроб.
запліднення після двох переносів. Пацієнти після звичного невинашування і всі пацієнти, що хочуть прискорити настання вагітності. Чому потрібно ПГТА? Тому що з віком у жінок зростає кількість анеоплоїдів, хромосомно-аномальних ембріонів, і це неминучий процес, на який ми не можемо впливати. Що відбувається, коли ми переносимо ембріон з хромосомними порушеннями? Тобто або не відбувається розвиток ембріону, тобто взагалі цей ембріон не розвивається, або ембріон не імплантується. Ембріон імплантується, відбувається самоаборт, і на гіршому варіанті розвивається, народжується пліт з хромосомними захворюваннями, наприклад, хворобою Дауна. Отут от коротка історія нашої пацієнтки, яку ви можете прочитати, яка проводила, почала лікування безпліддя з 39 років, що на рідкість, і вагітність була досягнута на четвертому циклі лише після переносу одного ембріона. Причому з 5 обстежених ембріонів лише один ембріон був еуплоїдним. Значить, коли ми кажемо про ПГТСР, то ми повинні зрозуміти, що таке транслокація. В цьому випадку ми бачимо нормальний каріотип людини. Ну, от, наприклад, якщо у нас тут 3 18 хромосоми, то це буде синдром Едвардса. А при сплантованих транслокаціях один шматочок хромосоми перебудовується на інший, і це відбувається не так уж рідко. Тобто, взагалі в популяції 1 з 300 є носієм збалансованих транслокацій індивідумів, а при жіночому після 1 на 50, при перенесеному 1 з 20, а при чоловічому 1 з 10. Тобто, отак от відбувається розподіл хромосом і при збалансованій транслокації. І в випадку транслокації у нас є теоретично 6 варіантів, із них лише 2 дозволяють народити нормальну дитину. А при рецепропній транслокації, тобто відбувається, так сказати, процес, при якому теж 6 варіантів, із них 2 лише сумісні з розвитком нормальної дитини. Ну, при інверсії, коли, скажімо, змінюються участки хромосом між собою, розгортається хромосома на 180 градусів, виникають різні варіанти, які можуть викликати захворювання дитини. Ну, це приклад транслокації збалансованої 13 на 14, достатньо типова. Оце транслокація, тут видно, 3 на 13. Ну і окрім того, це інверсія, тобто участок третьої хромосоми розгорнувся на 108 градусів. Ви бачите, як ця хромосома змінилася. В чому особливості ведення пацієнтів зі збалансованою перебудовою хромосом? У пацієнтів з непліддям та звичним наношенням хромосоми зустрічаються, хромосомні перебудови зустрічаються частіше, ніж в популяції. Всім пацієнтам, що починають лікування в репродуктивній клініці, вкрай бажано, ну, чекай обов'язково, провести обстежені каріотипи для правильної тактики лікування. Чому я так кажу? Тому що дуже багато випадків, коли пацієнти проходять 2-3, а іноді більше циклів, а потім з'ясовується, що їм треба було використовувати генетичне тестування. У пацієнтів зі збалансованою перебудовою високий ризик народження дитини з хромосомним захворюванням і ризик аномалії хромосом при перебудові не залежить від віку жінки, а віковий ризик нікуди не зникає. Тому, якщо є перебудова хромосом, то чим раніше почати лікування, тим краще. Ну, от тут коротка історія нашої одної пацієнтки, яка звернулася к нам спочатку з дитиною хворою. Потім в них була виявлена транслокація між 8-ю і 18-ю хромосомами. При наступній спонтанній вагітності було виявлено, що дитина теж хвора, і вагітність була досягнута після переносу перевіреного здорового ембріона, і в них народилась нарешті здорова дитина. Інша пацієнтка мала в різних клініках, це той приклад, коли треба було обслужити, переноси, скажімо, і без результату, була виявлена транслокація. Хочу звернути вашу увагу, що з 7 ембріонів лише 2 були здорові, і перенос цього ембріону, здорового одного, зразу призвів до народження здорової дитини. Тепер ми переходимо безпосередньо для теми передімплантаційне генетичне тестування для моногенних хвороб, захворювань.
Тобто моногенні хвороби – це хвороби, які викликаються порушенням одного гену. Значить, короткий екскурс в генетику, який ми вивчали в середній школі, в курсі загальної біології. У кожної людини 25 тисяч структурних генів, у кожної людини є з вірогідності 70-80% є мутація. Хвороба у дитини виникає при попаданні мутантного гену двох батьків та отриманні дитини обох мутантних генів. Ну і окрема група – це захворювання, щеплені з X-хромосомою. Тобто в цьому випадку хворіють лише хлопчики, а жінки є переносчиками інфекції. Всі генетичні хвороби можна розподілити на хромосомні і генні. Тому, коли ми розповідаємо про ПГТМ, тобто предімплантаційну генетичну діагностику моногенних захворювань, ми розповідаємо про гени захворювання. Ну і, знаєте, завжди виникає запитання, а яке співвідношення між хромосомами та генами? Тобто гени розташовані на хромосомах, і в цьому, так сказати, випадку ми бачимо, що є хромосома, тобто достатньо велике образування, яке можна побачити, утворення, яке можна побачити в мікроскоп, а в ньому розташовані мікроскопічно гени, які складаються з 4 нуклеотидів. Всі гени хвороби можна з точки зору спадкування розподілити на аутосомно-рецесивні, аутосомно-домінантні та X-щеплені. Ну, оця схема аутосомно-рецесивного спадкування – це теж підручник загальної біології, 9 клас. Тобто, якщо зустрічаються носії двох однакових генів, то в них 4 варіанти, і з них один варіант, коли потрапляють 2 рецесивні гена, викликає хворобу у дитини, ризик 25%. При аутосомно-домінантному паскуванні, тобто наявність лише одного гена, достатньо для того, щоб проявилась хвороба. Тобто в цьому випадку ризик для дитини, якщо один з батьків є носієм домінантного гену, 50%. Ну і наступне – це, скажімо, генетичне консультування, воно може бути ретроспективне, то коли що було, тобто щось відбулося вже в родині, і проспективне, що буде. Це принципова різниця, тому що залежно від цього, так сказати, формується різна тактика обстеження. Алгоритм ретроспективного консультування і лікування. Тобто, якщо в сім'ї щось було, то треба починати з консультації генетика, потім генетичне тестування, потім відбувається перевірка генів, ну і в подальшому, скажімо, робиться обстеження ембріонів. Ну, перший приклад – це предімплантаційне генетичне тестування на, зараз ще вона відома, це спінальна м'язова атрофія. Чому вона стала відома? Тому що з'явилось лікування, це лікування достатньо коштовне, тому ми в фейсбуках, інстаграмах дуже багато бачимо флешмобів про збору коштів на лікування хворої дитини. В цьому випадку у нас звернулася жінка, у якого була хвора дитина. Вона довго не наважувалася народити здорову дитину. І, скажімо так, після цього в неї була вагітність, яка була перервана на 11-му тижні. І лише після цього вона пройшла курс ПГТМ, і в неї народилась нарешті здорова дитина. От в цьому випадку ми можемо подивитися, яка, ну скажімо, мозаїка у цих от, скажімо, співвідношення хромосом і генів цієї жінки. В неї був лише один нормальний, з нормальним хромосомним набором ембріон, який не був хворий на спінальну м'язову атрофію. От перенос цього ембріону, в неї була досягнута вагітність, а вона нарешті народила здорову дитину. В іншому випадку до нас звернулися пацієнти, вони зараз у нас проходять лікування, в яких народилося двоє дітей. Обидва, скажімо, у віці один тиждень померли, і при обстеженні цієї подружньої пари було виявлено дуже рідке захворювання, синдром Германські-Путлака. Зараз ми займаємося тим, щоб у цієї подружньої пари народилась здорова дитина.
Якщо ми кажемо про аутосомно-домінантне захворювання, то класичний приклад – це аутосомно-домінантний полікістозний рак. Тобто він достатньо часто зустрічається, і ми, скажімо, маємо таких пацієнтів. Наприклад, в клініку для медико-генетичної консультації звернулася жінка, в якої, скажімо, є ультразвукові ознаки полікістозу нирок, її батько страждає, і окрім того, його сестра, брат і батько теж страждали. Тобто це захворювання, яке неминуче приводить до хронічної ниркової недостатності, гемодіалізу, і людина може залишитися живою, лише якщо зробити пересадку нирок. Тобто було проведено генетичне тестування, у цієї жінки був виявлений специфічний ген, проведений цикл ПГТМ, і народилася дитина, здорова, і після перевірки ми ще раз підтвердили після народження, що вона не є носієм гена ПКД1 цього. Проспективне медико-генетичне консультування – це обстеження подружньої пари при плануванні вагітності з метою вживання додаткового обстеження для запобігання народження хворої дитини. Тобто ризик захворювання, він існує всюди і завжди. І у кожного. Просто, скажімо, хтось потрапляє в цю пастку, а ну, більшість, звичайно, інакше людство вимерло, обходять його. Тобто історія цього обстеження, вона починається десь 70-х-80-х років, коли ще так звану догеномну еру обстежували. Ну і десь починає дуже стрімко розвиватися після 2010-2012 року. Тобто зараз за рахунок вивчення геному людини і наявність методів сучасних, ми можемо обстежувати одночасно до 400-500 генів і навіть більше. З точки зору рекомендацій лікарських товариств, то взагалі вважається, що кожна жінка, яка знаходиться в першому триместрі вагітності, а бажано до початку вагітності, повинна бути проінформована про можливість проходження цього обстеження. Тут треба знати декілька речей. По-перше, ці обстеження, вони так чи інакше виявляють носійство мутації, і це нормальний процес, в цьому немає нічого, скажімо, такого небезпечного для здоров'я і все. Тобто всі ми є носіями якихось генів. Але для нас головніше виявити групу пацієнтів з високим ризиком. Ну, залежно від багатьох факторів, це 2-4% пацієнтів, які потрапляють в цю групу. І що робити подружнім парам високого ризику? Тобто це виникає запитання, навіщо ви це робите? Якщо ми це виявляємо до вагітності, тому пропонуємо пацієнтам діагностику ембріона, про яку ми вже розповіли. Якщо це виявляється на ранніх термінах вагітності, то пропонуємо пренатальну або допологову діагностику. Взагалі, як можна розподілити пацієнтів для проспективного генетичного обстеження? Ну, перша група, якою, так сказати, приділяє дуже багато уваги, це група донорів гамет, яйцеклітини, сперматозоїдів. Але по великому рахунку, скажімо, ніхто не каже, що у пацієнтів репродуктивних клінік не може бути ризику і виникнення генних захворювань. Ми це, до речі, на жаль, неодноразово бачили, не часто, але такі випадки траплялися. В таких випадках завжди кажуть, чому нас не попереджують. Ну, от, так у нас склалось менталітет. Ну, окрім того, що взагалі в групі потенційного ризику знаходимося всі ми, тобто всі подружні пари, що планують вагітність. Алгоритм проспективного консультування і лікування, він схожий на ретроспективне, але тут, скажімо, так сказати, мандрівка пацієнтів починається з генетичного тестування, після цього генетична консультація. Звичайно, що пацієнти можуть обрати предімплантаційну діагностику, а можуть обрати альтернативні опції. Що ми маємо на увазі, коли кажемо альтернативні опції? Тому що наша мета взагалі запобігти народження хворої дитини. Тобто, звичайно, це передімплантаційна пренатальна діагностика, можливо, постімплантаційна пренатальна діагностика, тобто під час вагітності, можливо, донація гемет. Ну, є так звані соціальні вирішення,
розірвання шлюбу, усиновлення, утримання від подальшого дітонародження. Кожна сім'я після консультації обирає свій власний шлях і має своє власне рішення для запобігання народження хворої дитини. Які етичні аспекти, від чого залежить прийняття рішення подружжям? Ну, перше за все, воно залежить від віку майбутніх батьків, від стосунків в сім'ї. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо чоловік хворіє на полікістозний рак, то дружина може сказати: ти знаєш, я собі можу знайти іншого чоловіка і мати без всіляких проблем. Ну, на жаль, таке зустрічається, але відверто кажучи, рідко. Важності захворювання у майбутньої дитини, довіри до науки і медицини. Тобто іноді, так сказати, ми розповідаємо, але ну, не дуже до нас прислуховуються. Наявність хворих дітей або членів родини, живий приклад. Тобто, якщо, скажімо, в сім'ї була хворий член сім'ї, дитина, або, так сказати, там, брат, сестра, то бажання, так сказати, запобігти повтору, так сказати, воно набагато більше, ніж просто, якщо ти кажеш, що у вас там є носійство якогось гену. Звичайно, матеріального стану сім'ї, моральних цінностей. Тобто, наскільки взагалі людське життя важливо. І наявність захворювання у одного із членів сім'ї, егоїзм батьків. Тобто, про що ми маємо на увазі? Що я хворію, ну і твоя доля. Тобто, ну, тут, скажімо, таке вже питання чисто етичне. Особливі випадки проведення ПГТМ – це визначення резус-фактору ембріона, визначення схильності до ракових захворювань ембріонів. До речі, десь приблизно 8-10% ракових захворювань онкологічних викликані наявністю якихось онкогенів. Ну і окремо це визначення генів ембріону по HLA-системі для народження дитини для подальшої трансплантації стовбурових клітин. Це такий екзотичний метод. Наскільки я знаю, в Україні він не користовується, але існує. Про резус-фактор коротко можна сказати, що взагалі це актуально лише для резус-негативних жінок. Причому можливі два випадки. Якщо чоловік гетерозигота, то ми маємо провести діагностику, тому що, так сказати, дитина може мати резус 50% резус негативну належність крові і резус позитивну. Якщо чоловік гомозигота, тобто він має два гени резус фактору позитивних, то в цьому випадку ми повинні шукати якісь альтернативні методи, тому що в 100% випадків дитина буде резус позитивною. Ще раз, в яких випадках проводиться ПГТМ по резус-фактору? Жінка має резус-негативну групу крові, чоловік є резус-позитивний, то має один резус-негативний ген, тобто він гетерозигота. Ну і головне, що для того, щоб це була медична процедура, у жінки були важкі резус-конфлікти в попередніх пологах, тобто це така виражена жовтяниця або напряг плоду. Тобто це достатньо важкі форми, і ну, я зустрічався, у нас зараз є така пацієнтка, якої від двох чоловіків діти померли від резус-конфлікту, і зараз вона третій раз заміжем, ну зараз вагітна, ми тримаємо за неї кулачки, щоб в неї все було добре, все нормально. Замість висновків. Якщо ви плануєте вагітність і ваші стурбували у родоводі, консультуйтесь, будь ласка, з генетиком. Якщо вас нічого не турбує, то почніть з генетичного тестування жінки, а після цього консультуйтесь з генетиком. Розширений пакет генетичних, носійства генетичних хвороб. Якщо ви думаєте про проведення ПГТМ, то всі обстеження бажано проходити в одній лабораторії. Це дуже важливо, тому що я дуже багато разів бачив, так сказати, скажімо, аналізи із різних лабораторій, ну і для того, щоб взагалі розібратися, треба або їх повторювати, або це теж додаткові витрати, або комусь довіряти, то не розуміє, не зрозуміло, хто несе відповідальність. Ну і треба знати, що сучасна медицина дозволяє запобігти народженню хворих дітей у 75% випадків. Ви знаєте, я дуже довго думав, як в наші достатньо важкі часи, яким, скажімо,
висловом закінчити свою презентацію. Ну, от я нічого не знайшов кращого, як такий вірш Тараса Шевченка, який вважається дуже актуальним зараз, тому що коли ми розмовляємо про генетику, то ми розмовляємо про наше майбутнє. Чому ми розмовляємо про наше майбутнє? То у нас є майбутнє. І незважаючи на важкі часи, незважаючи на війну, ми віримо в те, що будуть, скажімо, наші знання, так сказати, востребовані, і буде, так сказати, можливість нам допомагати людям. І на оновленій землі ворога не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Краще не скажеш. Я всім дякую за увагу. У мене є поки одне запитання, я буду задоволенням їх слухати. Ваша порада лікаря Шульова, коли звернулася вагітна після 35 років. Так. Після 35 років, так сказати, скажемо, ми нічого не вигадуємо, якщо, окрім того, щоб порекомендувати і проходження скринінгу звичайного, скажімо, цього, так сказати, ультразвукового плюс маркери, якщо там ризик буде більше, ніж 1 на 1000, то будемо рекомендувати неінвазивне пренатальне тестування. Ну і, звичайно, ми тут виключаємо лише хромосомні хвороби. А з точки зору генних хвороб, то і 35 років, або і 25 років, тобто у нас такої культури немає ще, що треба обстежувати носійство генів. Я хочу вам сказати, що так, отут є таке запитання, тобто, ну, тому обстеження, так сказати, звичайне, крім того, на носійство генів. Кажемо. Причому в чому тут особливість? Що якщо жінка вже згадує, так сказати, про носійство генів при, скажімо, вагітності, то треба, щоб зекономити час, тому що він дуже важливий, проводити це обстеження одночасно і жінки, і чоловіку. Тому що якщо вона не вагітна, можна спочатку жінці, а потім чоловіку. Але якщо вона вагітна, вона, так сказати, кожен день, так сказати, на вагу золота. Що я хотів сказати, що оці обстеження, які проводять на носійство генів, вони зараз дуже розповсюджені у всьому світі. І їх стає, так сказати, більше і більше. Ну тут, з одного боку, лідер – це така країна, як Ізраїль. Незважаючи на те, що в них війна, я там спілкуюся з одним центром, в них це обстеження проводиться на носійство генів, і за рахунок цього вони можуть, так сказати, скажімо, зменшити народжуваність дітей з важкими хворобами. А з іншого боку, зараз в Сполучених Штатах Америки це дуже розповсюджено. За рахунок чого? Тобто частину оплачують страхові компанії, але як вони заохочують людей? Вони ввели собі такий статус, що якщо не проведено обстеження, народжується хвора дитина, то страхова сума, яка оплачується в цьому випадку дитині, вона складає 10% від того, що, так сказати, може бути. Тому це так заохочує пацієнтів. Чим пов'язані генетичні захворювання? Ну, генетичні захворювання, так, таке запитання. Тобто генетичні захворювання, якщо це хромосомні, то вони пов'язані, так сказати, або з віком, причому вік жінки більш важливий, ніж вік чоловіка, тобто з віком, тобто це трисомія аноплоїдії. Вони пов'язані з носійством збалансованої транслокації, це відносно рідко. Но основна частина – це з носійством генів, хоча я там написав, що можливо, скажімо, уникнути лише 70-80%, тому що частина захворювань виникає в генетичному апараті, але після мутації так званої денова, тобто у нормальний, скажімо, геном у батьків, але у дитини в силу якихось причин, скажімо, розвивається мутація. До речі, зараз така дуже цікава тема. Мені здається, що, можливо, так сказати, цим будуть займатися далі. Наскільки хронічний стрес, в якому перебувають практично зараз всі люди, всі громадяни України, які особливо проживають тут. Ті, що не проживають не тут, теж вони, так сказати, підвержені стресу.
Тому що зараз, безсумнівно, збільшилась кількість хромосомних аберацій серед матеріалу самоабортів. Це статистика. Окрім того, результати обстеження ембріонів, тому що вони у нас постійно проводяться в клініці «Надія», вони демонструють, що кількість хромосомних аберацій, так сказати, теж збільшилась. Ну, а з іншого боку, тобто генетичні захворювання були відомі все життя і супроводжують, скажімо, людство, всю його історію, тому що ми знаходимо приклади деяких генетичних, як потім з'ясувалося, хвороб, якихось античних, так сказати, на картинах майстрів середньовіков'я, скажімо, і так далі. Тому це було, є і буде. Єдине, що люди зараз, так сказати, навчилися хоч якось зменшувати цей генетичний тягар. Так. Дякую за увагу. Щось більше запитань я не бачу. Почекайте. Де найкраще направляти на генетичне дослідження? Розумієте, таке провокаційне запитання. Якщо я скажу, наприклад, клініку «Надія», це вже буде конфлікт інтересів. Ну, давайте так тверезо розмовляти, тому що генетичні дослідження роблять в багатьох клініках. Я казав, що якщо, наприклад, подружня пара зорієнтована на предімплантаційне генетичне тестування, тобто якщо в них є хвора дитина і вони хочуть мати наступну, то це треба клініка, в якої є такий, знаєте, ланцюжок. Тобто генетичне обстеження, потім проведення предімплантаційного генетичного тестування, потім пренатальна діагностика, ну це ми. Якщо, так сказати, питання стоїть там про лікування, то тут дуже багато закладів, які є, яким ці займаються, ну, це трохи інше питання. Тому, якщо, ви знаєте, коли пацієнти до мене приходять, скажімо, там, от у дитини, там, то-то, то-то і то-то, я завжди запитую, скажіть, будь ласка, які питання ви перед нами ставите? Якщо питання прогноз потомства, це одна річ. Якщо питання лікування дитини, тобто там і обстеження, тому що іноді після свого, скажімо, 40-річного досвіду в генетиці, я розумію, що краще ті гроші, які витрачають на генетичне обстеження, якщо питання не стають про прогноз потомства, використати на лікування дитини, якого не буде відрізнятися, якого району хромосоми, наприклад, маленького, в неї не вистачає. Так, дякую. Все. Дякую за запитання. Щиро дякую за освітну позорність, з повагою. Дякую вам. Моя колега пані Тригубчак. Єдине, що якщо, так сказати, я не знаю, тут пацієнти, це лікарі, так сказати, ми не можемо тут говорити. Ну, відверто кажучи, я дуже рідко бачу від пацієнтів, які приходять від лікаря генетика, що рекомендована предімплантаційна генетична діагностика. Нікуди не забуду, коли до мене прийшла одна жінка, і в неї була збалансована транслокація, і в неї лежала рекомендація. При наступній вагітності проведення діагностичного міоцентезу. У цю наступну вагітність вона чекала з 32 до 42 років. Ну і все закінчилося, все рівно донацією яйцеклітини, тому що 42 роки в неї вже власні яйцеклітини були непридатні. Так що, будь ласка, давайте не забувати про те, що існує предімплантаційна генетична діагностика і те, що вона дуже бурно розвивається. Це. Все. Всім дякую. До наступних зустрічей. Так, щиро дякую, Валерію Дмитровичу, за такий інформативний вебінар. А ми зустрінемося з вами знову ж таки через 2 тижні о 5-й годині за київським часом. Щиро всім дякую, гарного дня, мирного неба.